Дев'ять квартир постраждало внаслідок пожежі, яка виникла по вулиці Першотравнева, 36, в квартирі 31 другого поверху, 22 червня. Як стверджують очевидці, саме в цей день зранку сусіди вже гасили матрац п'яного мешканця 31-ї квартири, який ще не встиг розгорітися. Та вони навіть не підозрювали, що це лише початок великого лиха. Було встановлено, що на другому поверсі в квартирі 31 проживає непрацюючий громадянин, веде антигромадський спосіб життя та зловживає спиртними напоями, внаслідок дій якого паління саме в ліжку сталося загорання. Сусіди говорять, що громадянин О, 56-го року народження, постійно знаходився в нетверезому стані. Коли вони помітили дим з балкону і викликали МНС, було вже запізно. Вогонь поглинав усе – стіни, стелю, речі вже згоріли вщент. Полум'я перекинулось на сусідні квартири і на поверхи. Жертв немає, але внаслідок пожежі та її гасіння вигоріло і було затоплено сусідні квартири. Поліція забрала винуватця пожежі до відділку на з'ясування причини обставин, а людям залишилось безліч сміття, гарі, диму і проблем із власним житлом. В понеділок на виконкомі розглянули цю проблему. Через жахливу необережність, знову ж таки, однієї особи постраждало 9 квартир. У нас сьогодні присутні люди з тих квартир, які постраждали. Люди трьох квартир залишилися практично без умов проживання. В двох квартирах вигоріло абсолютно все. Одна квартира вигоріла наполовину. Всі інші квартири постраждали через те, що полум'я дуже швидко перекинулося на двері сусідніх квартир в під'їзді і практично горів весь під'їзд. Зараз дуже стоїть така спека. Там будинок уже, ми пам'ятаємо, що він був побудований ще, мабуть, в 60-ті роки. В 55-му році, там вже ви самі розумієте стан будинку, звичайно, він спалахнув дуже швидко. Я вдячна працівникам ДСНС, які спрацювали швидко, спрацювали професійно, ніхто не постраждав, у нас всі мешканці живі. Одна особа була доставлена до лікарні, це винуватець пожежі, але без пошкоджень. Його було доставлено з підозрою на отруєння. Але він живий і з ним все в порядку. На сьогодні ми будемо звертатися до комунального підприємства в ЖРЕО за допомогою постраждалим в цих квартирах. Треба допомогти хоча б вивезти все сміття з квартир, розчистити квартири, вивезти сміття. А далі вже буде працювати депутат на цьому окрузі Зінченко Наталія Володимирівна. Будемо звертатися до депутатів міської ради для того, щоб якось допомогти людям хоча б відновити вікна і двері в пошкоджених квартирах. У нас є заяви від постраждалих мешканців. Ну, будемо боротися з цією ситуацією всі разом. Зовут мене Олександр, я живу в 28-му квартирі, якраз під тою квартирою, яка в очах рекламу. Хотілося б, звісно, виразити благодарність працівникам пожарной службы. Ребята действительно вели себя очень хорошо, самоотверженность. Дело в том, что сам впервые столкнулся с таким огнем и увидел вот это все пожирающее пламя этого огненного дракона, когда люди залазят на балкон и рискуют своей жизнью, но как бы быстро все восстановили. Ну, хотел бы уточнить ваш рассказ о том, что выгорел второй, третий этаж, а первый как раз этаж, это пламя стремится вверх, а вода вниз. То есть 8 тонн воды все пролилось через наши потолки. И поэтому хотелось бы к вам обратиться, чтобы вы, ну, как-то нам помогли восстановить подъезд, окна, двери хотя бы, то, что самое такое необходимое. Ну и все. Если какие-то надо ответы, там, что-то навсегда готовы всем домом. Идти вам на встречу, надеюсь, и вы тоже придете на встречу. Александр, мы обменяемся с вами контактами, и координацию, когда по поводу действий, я буду полностью вам содействовать в плане того, чтобы по работам мы будем с коммунальными предприятиями, почему здесь все находятся, почему вас пригласили, будем координацию вместе с вами
по работам. Сообщать, какие действия, что можно. Но к вам большая просьба. Максимальное содействие относительно того, чтобы как можно быстрее получили документы от пожарных, сразу предоставляете, продолжаем работать. А Андрей Петрович, к вам большая просьба. В первую очередь нам нужно, чтобы вы получили сумму ущерба. Для того, чтобы мы оцінити о чем-то могли говорить. Збиток. То есть нам надо оценить материальные избытки, які було завдано даною пожежею. І для цього нам необхідно, щоб ви надали дані документи, щоб ми потім звертались до депутатів, які потім, що вони зможуть, ми не говоримо зараз сьогодні про суми, але що можливо бути у такому випадку. А всім щодо даної ситуації хочеться зазначити лише одне, що, будь ласка, слідкуйте, розумійте, хто у вас в під'їздах живе, що може відбутися. І для того, щоб такого не було, будь ласка, спілкуйтеся з своїми сусідами. Якщо такі дані випадки дійсно відбуваються, ви повинні розуміти, будівлі старі, вони спалахують дуже швидко. За 7 хвилин прибули пожарні, але вже дві квартири майже повністю згоріли. Дуже вдячні, що в нас не перекинулося це на дах, оскільки розводка і труб, і всього йде по тим будинкам по даху, і тому є дуже велика проблема. Крім того, план дій, то, що ми самі говорили, що всі давно слышали, то хотілося б чого-то розробити план дій, допустим, поки вже всі вдома збираємо документи і там щось намагаємося робити, то обратитися к ЖРЕО, щоб хоча б тут грошей не треба. Тут треба просто робочі руки, там, трактор, може на бензин чуть-чуть виділити. І для початку, для того, щоб провести оцінку, треба все мусор весь освободить, вывести все, чтобы был доступ к инженерным коммуникациям, чуть-чуть подсушить, и тогда человек не сможет зайти и четко все определить, где что нарушено, и потом какие-то решения принимать. Чтобы вот обратиться к Родине Жирова, пока мы занимаемся, а потом будем обращаться к нашим депутатам уже как бы следующим этапом. Я думаю, надалі там буде працювати комісія, все ще потрібно, будемо в тісному зв'язку з мешканцями будинка продовжувати працювати. Наразі декілька квартир у нас ще залишається без світла, тому що вигоріли кабеля, і там вопроси ще буде до газопостачання, тому що це через якраз цю квартиру, яка згорівша, йде газопостачання на другі квартири сусідні. Хотів би ще зупинитися на проблемі с пожаром дома, где случился пожар в доме, где случился пожар. Там проблема какая еще была не озвучена. С обратной стороны дома у нас находится детская площадка, или там забор, там в свое время строен. Проблема эта озвучивалась раньше, ну, люди приходили, там именно не было доступа по ремонту фасада, кровли там. Вот. А на данный момент вот случилась такая ситуация, и дай хорошо, что оно прошло, если бы пожар был с той стороны, то МЧС просто не смогли туда подъехать. И поэтому большая просьба, вот эти вот все такие вот стихийные, или там, понятно, хочется поближе к дому сделать площадочку, как-то рассчитывать места, где ставить эти лавочки, скамейки, чтобы был подъезд к дому не только для ремонта, но и таких случаев, которые в данный момент возникли. Потому что пожар бы мог просто... Андрій Петрович, дане питання з мешканцями, я сподіваюся, ми там на місці вже підіймали прямо в суботу, коли було питання. І тому ми ще раз і на камери звернемося, щоб вони змогли нам забезпечити доступ. Будемо таким, переобладнати ті ворота, тому що там ворота потрібні для того, щоб не було прохідного двору, там немає доріжок. Ну, просто тоді проход, проїзд. Але проїзд повинен фактично забезпечити. Про це йде мова. І для відновлення даного будинку. Ще хотілося б сказати одне, що я дуже вдячний і представникам аварійної служби, і ЖЕКу номер 2, що вони терміново прибули на місце і до вечора, доки не відновили електропостачання, фактично в тих під'їздах, де це можливо було, і в тих квартирах. І тільки після цього вони, після закінчення робіт, вони вже пішли додому. Тому всі мешканці будинку були дуже вдячні за порозуміння і за це велика подяка. Була сьогодні оперативна нарада, з утра техніка туди виділяється, погрузчик і для вивоз мусора, який був часом скоплений перед домом, наскільки я знаю, там буде вивозитися. Да.
Тепер щодо події, яка трапилась в позаминулими вихідними днями на Монолітці, коли постраждало дві дівчини 14 років. Представник поліції запевняє, що компанія розпивала спиртні напої. На цьому акцентують увагу і правоохоронні органи, і місцева влада. Адже хтось ці алкогольні напої продав неповнолітнім дітям, а в результаті – трагедія. Малолітні особи, вживаючи спиртні напої, одна травмувалася, одна, на жаль, померла. Мені хотілося б звернутися в першу чергу до всіх підприємців, які працюють на території Жовті Води, що в першу чергу вони подумали про те, що в них також є діти, і їхні діти можуть десь зловживати. І в першу чергу почали з себе не продавати алкоголь малолітнім. В зв'язку з цим я, думаю, організуємо якісь рейди по всім підприємствам, де продають алкоголь на розлив, і так, в пляшках. Хоч проведемо профілактичні заходи. Кожен з нас має розуміти, що там можуть бути наші діти. Невідомо, що купляє одна особа спиртні напої, а хто буде пити ці спиртні напої – невідомо. Да. На осіб, які, по предварительній інформації, хто продав ці алкогольні напої дітям, вже складено адміністративний протокол, буде направлено вам на адміністративну комісію. Я вважаю, що буде прийнято як на серйозне рішення. Хотів би сказати про те, що в подальшому з вашим рішенням ми будемо звертатися до податкової міста Дніпра, для того, щоб їх лишили ліцензії і наклали на них більш суттєвий штраф. І крім того, ми хочемо нагадати батькам, що вони несуть і адміністративну відповідальність, в тому числі за збереження життя і здоров'я своїх дітей. Оскільки випадок стався з неповнолітніми, ми вже говорили про це, повторимося, що за неповнолітніх дітей батьки до 18 років несуть повну відповідальність за їх здоров'я і життя. Тим більше, що випадок стався о 22, навіть 22.09, по закону до 21 години неповнолітні можуть бути присутні без батьків, а далі тільки під контролем батьків. Тобто цей час уже був абсолютно підконтрольний батькам. Будь ласка, звертайте увагу на соціальні мережі, на сторінки своїх дітей в соціальних мережах. Вони дуже часто викладають там фото з тих місць, де вони роблять селфі. Зачасту це місця небезпечні, в тому числі і так звана монолітка. На минулому тижні прийшла комісія з надзвичайних ситуацій. На комісії ми прийняли рішення здійснити заходи щодо обмеження доступу до цієї будівлі, але ж, знову ж таки, скільки б ми його не обмежували, якщо діти безконтрольні і надані самі собі, нічим не зайняті, то вони будуть шукати такі місця. Не обов'язково на монолітці, вони знайдуть інші місця. Тому, батьки, будь ласка, зверніть увагу на вільний час своїх дітей. Щоразу одне й те ж саме звернення, як «Отче наш», озвучує керівник Чистого міста Дмитро Ханіс до ОСББ, які створюють проблему переповнених листям контейнерів. Є определенные проблемы с переполнением контейнеров, но хочу сказать людям, что переполнение контейнеров происходит из-за того, что этими контейнерами пользуется либо частный сектор, либо те ОСББ, которые не завозят на полигон принципиально по каким-то своим позициям мусор с уборки придомовых территорий и складывают его в наши контейнера. Мы неоднократно обращались к главам ОСББ. Я в своих обращениях просил, чтобы они давали какие-то ответы на те вопросы, которые мы им задаем. Мы задаем вопросы, которые совершенно несложные. За 3-4 года, сколько существует ОСББ, покажите, пожалуйста, талоны, сколько вы завезли на полигон твердых бытовых отходов с уборки придомовой территории. Один вопрос, на который у большинства ОСББ ответа нет. У меня просьба все-таки начинать сотрудничество, потому что мы раздражаем людей. Контейнера, в принципе, для твердых бытовых отходов у нас рассчитаны. Мы видим зимний период, они не переполнены. Вот, они возятся по графику, графики мы не срываем. Но за счет того, что они переполнены травой, люди возмущаются, я считаю, справедливо, в том, что им бросать свой мусор некуда. Это создает неприятный вид, это создает замусоренность территорий. Вот, и люди, в принципе, возмущаются справедливо. Вот, поэтому нам надо все вместе с ответственностью подойти к этому вопросу. Вот, и все-таки переступить через себя и пытаться вывозить
тот мусор, который они с людей, деньги за его утилизацию уже взяли. С людей они взяли эти деньги, они эти деньги взяли с получения субсидий, вот это государственные деньги на эти мероприятия. То я прошу просто, давайте начинать какой-то процесс нахождения точек соприкосновения. Мы никому не отказали ни в технике, ни в захоронении на полигоне. Захоронение одного куба на полигоне стоит 47 гривен. Куб достаточно много. 47 гривен – это недостаточно большая сумма, чтобы мы вот так вот вставали в какие-то позы и не выполняли то, что положено нам по всем понятиям законодательства. Вот. Так, в общем, предприятие работает, задолженности по текущим налогам и заработной плате не имеет. Хотелось бы немного большего процента оплаты по населению, учитывая, что осталась одна последняя неделя. На сегодня мы имеем порядка 60%. Ну, в общем, это не сильно много по сравнению с прошлым месяцем. Прошлый месяц был высокий показатель, за что мы очень благодарны нашим абонентам. Вот. И на фоне этого хочу сказать, что если вдруг у кого-то какие-то вопросы появляются, что люди не понимают, почему начислено столько, то, пожалуйста, у нас есть телефон, у нас открыт прием с 8 до 5 каждый день, кроме субботы и воскресенья, где люди могут позвонить, либо прийти, получить полную консультацию. Нам не надо никакие справки, ни с какого ЦНАПа, ничего. Человеку достаточно прийти, иметь в руках либо паспорт, либо домовую книгу. У нас база компьютерная сверена с ЦНАПом, мы пользуемся этими данными, мы никого никуда не гоняем. То есть ходить никуда не надо будет. Просто прийти к нам и получить полную консультацию, написать заявление, и мы сделаем перерасчет, который нам позволяет сделать там законодательство. Так вопросов нет.